та інші події у найближчі 20 хвилин. Дніпропетровці святкують одне з найбільших християнських свят – Водохреща. Або його ще називають Богоявленням, адже саме цього дня після хрещення у річці Йордан Господь явив себе як Спаситель. Для дніпропетровців свято розпочалося у Свято-Троїцькому соборі урочистою літургією. Сотні дніпропетровців приєдналися до святкування. Від собору хресною ходою прийшли до набережної. Там, за традицією, митрополит Іриней тричі освятив води Дніпра. Це знак для охочих зануритися та очиститися. Іван Іванович також купається на водохреще щороку. Але цього разу не дозволило здоров'я. Да, я купаюсь кожний год. Зараз ще не прийняв рішення, боюсь. Катався на лижах, вернувся немножко простужний. Серед охочих очиститися і залишити все погане у воді багато жінок і дівчат. Деякі сміливо занурювалися, а деякі просто насолоджувалися плаванням, ніби влітку. Вода тепла! Від охочих зануритися до Дніпра відбою не було. Вражені купа. За ці секунди, я не знаю, спочатку вбросає взагалі в такий якийсь... Нереальный холод, а вот сейчас, вот уже сейчас, очень жарко. Это надо просто поверить того, что у тебя Боженька все дает тебе тепло, и ты просто окунаешься, и все. Із набережної святкування перемістилося на Воронцовський пляж, де всіх уже чекали величезні повітряні кулі. Правда, до гори вони так і не піднялися. Погода нельотна. Проте дніпропетровців це не дуже засмутило, адже головний герой сьогоднішнього свята – інша стихія. Щоб ті всі, хто сьогодні опустився в ріку Дніпр, щоб відчутили теплоту благодаті Божої. Ці три жінки вперше на купанні, тому впоралися дуже швидко і вже кутаються у теплі курточки. Ми втроєм, от як прийшли, всі втроєм так і купалися. На інший раз я прийду, візьму три купальники, щоб три рази скупатися. Підйом такої душі, чистоти фізичного, духовного, просто в польоті, відчуття в польоті. Сергій купається на водохреще вже років 15. Здоров'я у нього, говорить, міцне. Вода краще, ніж літом. Освіжає. У воді не тільки дорослі, а й дітлахи. Сюди їх поки що привели батьки, в надії, що потім вони прийдуть і самі. Хорошо, очень. Ти прийдеш, якщо ще купатися? Да. Хрещенські купання зібрали багато дніпропетровців. Найсміливіші та найзагартованіші занурювалися у крижаний Дніпро. Інші підтримували їх з берега. Занурення висвячено в воду зцілить тіло від усіх недуг та очистить душу. Сміливець, що пройшов хрещенське купання, отримав благословення на щасливе життя. Ольга Сидоренко, Віталій Правдюк. Деталі.